2 жовтня на дорогах Слов'янська з'явилися 5 нових тролейбусів. Вони ходитимуть по 2-му та 7-му маршрутах. Вартість проїзду не змінилася – 1 гривня. Слов'янськ отримав довгоочікуваний подарунок – останнє покоління машин міського електротранспорту. Усі 5 тролейбусів – виробництва Львівського автозаводу. І слов'янські водії вже оцінили принади новинок. Прекрасно все сделано в кабине. Кто-то лучше, что-то еще пока не знакомо. Как она будет вести по нашим дорогам города Славянска родного, то есть будем узнавать. Мы думаем, что в принципе все будет хорошо. До Слов'янська тролейбуси тимчасово працювали на маршрутах Донецька, тож їм не потрібна 2-місячна обкатка. А далее водителям, которые опытные, уже которые не один год работают, водители первого класса, все-таки техника новая, и ее нужно быстренько осваивать. Першому у зручності нових тролейбусів переконалися міський голова та представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Оновлення парку електротранспорту для міста-курорту – великий плюс. У мене дуже хороше впечатлення. Він не їде, а пливе. Так м'якенько, як, я сподіваюся, всім подобалось. Вот. Я считаю, что троллейбусы – это очень важная составляющая для города-курорта, потому что один троллейбус – это справляется с нагрузкой, какая способна справиться только 10 газелей. Зручно у нових тролейбусах і звичайним пасажирам. Хорошо, отлично. Нові тролейбуси мають до 30 місць для сидіння. До того ж, один вхід спеціально обладнаний зручним подіумом для заїзду інваліда-візочника чи то дитячої коляски. Для зручності пасажирів – електронне табло та голосові повідомлення, дзеркала з підігрівом, бортовий комп'ютер та галогенові фари. Про подібний комфорт колишні водії тролейбусів і не мріяли. Прекрасно. По сравнению з нашими машинами, особливо старими, ЗИУ-5, ЗИУ-9. Это хорошая машина. Для нас то удобно. А там будут для пенсионеров специально площадка сделана, для инвалидов. Очень удобно. Те, що Слов'янськ отримав нові тролейбуси – підтвердження статусу курорту, який потрібно не лише підтримувати, а й розвивати. Ми говорили із Олексієм Ніколаєвичем, нужно это дело развивать, нужно со временем восстанавливать все линии, которые были, в том числе в обязательном порядке на микрорайон «Химик». И, как и было заложено когда-то в советское время, мы должны продлить это движение на станцию «Слов'янський курорт». Загалом сьогодні у Слов'янську працюють 8 тролейбусів плюс 2 нових. Ще 3 виходитимуть на маршрути поступово, адже водіям потрібно навчитися керувати новою технікою.